Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі короткий огляд випуску новин. "190 працівників та 51% від загальнопідготовленої до зими техніки працюють на дорогах Хмельницької області. Судовий розгляд справи екс-очільника Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради перенесли. В селі Соколівка Ярмолинецького району невідомі пограбували скіфський курган. 190 працівників та 51% від загальнопідготовленої до зими техніки працюють на дорогах Хмельницької області. Про це повідомила фахівець зв'язків з громадськістю та ЗМІ Служби автодоріг області Наталя Колодій. 32 одиниці учасної техніки з 38 працює на вулицях Хмельницького. Про це розповідає начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. За його словами, ще 6 автогрейдерів чекають на більшу засніженість доріг міста. Поки їх не використовують. Більше про чистку доріг розповість моя колега Вікторія Зелінська. Чистили, ну, дуже слабенько. Було засніжено, було слизько і так слабенько. Пробки були саме ранку. Рибалка, везде по городі були пробки. Так про ситуацію на дорогах Хмельницького вранці розповідає водій маршрутного таксі номер 29 Олександр. Жителька мікрорайону Озерна обласного центру Світлана Петрук каже, виходила гуляти о 6-й ранку, очищувальної техніки не бачила. Люди падають, прикрощі. Це самого ранку треба, але самого ранку не було. Я виходила в 6 часов ранку, то не було ще нікого. Зараз воно трохи розтопилося. Розсипати пісок солью. Я, наприклад, на роботі сипала. Сіль, пісок. Не знаю, ну... На Озерні чистили дороги з самого ранку. Чистити та посипати піщано-соляною сумішю дороги Хмельницького почали ще вчора ввечері, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Учора о 19-й годині ми приступили до посипання магістральних доріг, падав сніг, і для того, щоб дороги не заїздились і не були на ранок слизькі, ми їх практично всю ніч посипали в деяких місцях двічі-тричі. З середини ночі почали вже оту кашу розбиту згортати, і, в принципі, ця робота продовжувалася практично до цієї пори, до обіду. По управляючих компаніях колишніх ЖЕК з 5-ї години ранку вийшла в роботу техніка безпосередньо, яка розгортала двори, і постійно до цієї пори працюють двірники, які прочищають пішохідні доріжки, відчищали сніг від самих входів. Загалом задіяно було 32 одиниці посипально-розчищуючої техніки. Водій автобуса міжміського сполучення Хмельницький-Рижулинці Олег Остапішин каже, ситуація з дорогами складна, особливо в селах. Дорога, да, як взяти на Тернопіль, от я от рухаюсь за Тернопіль, то дорога, ну, якби розбита. А в селах то слизька дорога і, ну, не посипається, якби хотілося б, щоб вона посипалася, обслуговувалася належним чином. В мене на кінцеву, наприклад, відведено 40 хвилин, але добирається година, то й більше. Просто неможливо зараз рухатися там з інтервалом 60 кілометрів, що дорога дозволяє рухатися 30. Тобто, ну, стараюся бути обережним. Дивитися на ситуацію на дорозі. 190 працівників та 51% від загальної кількості підготовлених до зими техніки працюють на дорогах Хмельницької області. Про це розповідає фахівець зв'язків з громадськістю та ЗМІ служби автодору в області Наталія Колодій. За її словами, вони очищають автошляхи від снігу. Найпроблемніша ділянка наша – це Тещин-Язик на автомобільній дорозі Н-03, яка цілодобово чергується і якій приділяється особлива увага дорожніми службами. Області. Та ж сама техніка, просто там такий рельєф, круті спуски і ці підйоми, але так як після капітального ремонту там проїзна частина стала вдвічі ширшою, то вже цього року аж таких, ну, проблем поки що немає. Насамперед, це ми говоримо і керівництво, і всі по всіх службах звертаємося до водіїв, особливо вантажівок, що хоча б не рухалися на цих літніх та ще й зношених шинах. За словами завідувачки сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люсі Ковалишин, у найближчі два дні опадів не прогнозують. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини «Поділля Центр».
Судовий розгляд справи колишнього очільника Департаменту освіти і науки міста Романа Миколаєва перенесли на 19 грудня. Таке рішення сьогодні ухвалив Хмельницький міськрайонний суд. Справа Романа Миколаєва знаходиться у стані досудового розслідування з червня 2018-го. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Судове слухання у залі Хмельницького міського районного суду затрималось на 30 хвилин. Новий адвокат підозрюваного в порушенні правил дорожньої безпеки Романа Миколаєва висунув клопотання про перенесення засідання. Прошу забезпечити мені як захиснику можливість ознайомитися з усіма матеріалами кримінального провадження, у тому числі з речовими доказами повного обсягу, включаючи транспортні засоби, можливості повного огляду, моторного, акумуляторного відсіку, кабіни та інших вузлів. Це для нас питання принципове, оскільки, наскільки мені повідомляв адвокат Качишев, при відкритті порядку 290-го матеріалу його не допустили до кабіни транспортного засобу. Підозрюваний за статтею 286 Кримінального кодексу України Роман Миколаєв підтвердив клопотання свого адвоката. Підтримати свого захисника? Так. На засідання не прийшли представники загиблої Наталії Докторук та цивільні відповідачі у справі. Через це та через клопотання адвоката Романа Миколаєва суддя Хмельницького міського районного суду Володимир Навроцький вирішив перенести засідання. Інші учасники немає заперечень щодо дати 19 грудня 14:30? Немає заперечень. Немає. Сьогодні справу Романа Миколаєва мала перевести у стан судового розгляду. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася у ніч з 29 на 30 травня цього року поблизу Хмельницького. Колишній директор департаменту освіти на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Експертиза показала, Роман Миколаєв був за кермом у нетверезому стані. Підозрюваному експосадовцю висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Сьогодні відбулось судове засідання у справі місцевого підприємця, власника приватного акціонерного товариства «Проскурів» та народного депутата України другого скликання Івана Рудика. Його підозрюють у керуванні автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. За протоколом, складеним представниками патрульної поліції від 26 жовтня, водій автомобіля Range Rover відмовився від проходження тесту на кількість алкоголю в крові. Підозрюваний до Хмельницького міськрайонного суду не з'явився. 26 жовтня 2018 року був він зупинений працівниками патрульної поліції. В процесі спілкування у працівників патрульної поліції виникли підозри стосовно перебування водія в стані алкогольного сп'яніння, оскільки водій перебував з явними ознаками перебування в стані алкогольного сп'яніння, а саме це почервоніння обличчя та різкий запах алкоголю з порожнини рота. Що стало підставою для того, щоб запропонувати водію здійснити огляд на стан алкогольного сп'яніння? Представниця підозрюваного адвокат Юлія Шафікова під час засідання розповіла, Іван Рудик до закладу охорони здоров'я для складення тесту приїхав самостійно. На камеру адвокат давати коментарі відмовилась. За рішенням суду наступне засідання у справі призначили на 5 грудня. Народний депутат від Хмельниччини Віктор Бондар був відсутній вчора під час голосування за запровадження воєнного стану у 10 областях України та Азово-Керченській акваторії. Ми намагались отримати коментар від нього, та протягом дня не вдалося зв'язатись із депутатом. Сім інших обранців від Хмельниччини проголосували за запровадження воєнного стану в окремих областях України. Це мажоритарники Олександр Гирега, Сергій Лабазюк, Роман Мацола, Сергій Мельник, Володимир Мельниченко, Андрій Шинькович та член партії «Народний фронт» Олександр Ксенжук. Нагадаю, парламент України вчора ухвалив рішення запровадити воєнний стан на 30 діб у 10 областях України, а саме у Вінницькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Донецькій, Запорізькій та Херсонський. За це рішення проголосувало 276 депутатів. У Хмельницькій області воєнний стан не запровадили. У селі Соколівка Ярмоленецького району невідомі пограбували скіфський курган. Про це повідомив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, соколівський курган відноситься до раннього залізного віку та має пам'яткоохоронний статус. Пам'яткоохоронці зафіксували факт крадіжки і подали заяву до поліції. Там дві ями до 2 метрів глибини, викинуто каміння з поховальної камери, простежується на метрі глибини горілий культурний шар,
і печена глина, відповідно, маска, ця, що обмащували поховальні камери. 25 числа нам складено акт, 26-го ми відправили лист на обласне управління поліції з додатками на 50 аркушах, там і паспорт, і облікова документація, копія охоронного договору, фото світлини. Сергій Шпаковський каже, це друге пограбування за два останні місяці. Перше було у жовтні неподалік Меджибужа. У поліції відкрито два кримінальні провадження. Ми чекаємо від них якихось результатів. В них є два звернення офіційних, відкрито кримінальні справи. І, в принципі, по гарячих слідах, які один лист 9 листопада, вже скоро місяць пройде, відповідно, чекаємо результатів, що якусь інформацію вони нам видадуть. Мене вражає інше. Мене вражає те, що органи місцевого самоврядування взагалі байдуже відносяться до цього. Маючи охоронні договори, їх більше тисячі заключено в нашій області на пам'ятки та об'єкти археології. Але мене вражає байдужість місцевих жителів. 35 учасників ансамблю танцю «Подолянчик» з Хмельницького вперше представляли Україну на цитрусовому фестивалі у турецькому місті Мерсін. Дійство зібрало гостей з 28 країн світу. Про це розповів керівник народного художнього колективу «Подолянчик» Іван Гуреєв. За його словами, цитрусовий фестиваль влаштовують щороку наприкінці сезону цитрусових, а можливість представити свою державу має лише один колектив. Зараз на відео ви бачите, як виступали хмельницькі танцюристи у турецькому місті Мерсін. Мене вразило море. Воно було дуже гарне, солоне і тепле. Ще мені сподобався фестиваль цитрусових. Там було дуже багато фруктів, емоцій, і всі завжди підходили до нас і фотографувалися. А ще мені сподобалися фігури з цитрусових. Їх було дуже багато, вони були дуже цікаві, вони були зроблені із мандарин, з апельсинів, з лимонів, з гранатів і дуже багато різних фігур там. А які саме фігури, що то було? Були фігури черепах, машин, різних звірів, тварин, слонів, ведмедів. Фестиваль тривав 5 днів. Ну, ми, в принципі, тих 5 днів були. Тому що кожен день були якісь заходи. Були заходи там з екскурсіями, з виїздом кудись. І були святкові заходи, де ми приймали участь в святкуваннях, в святкових заходах. Ось там 2 дні були паради, дефіляди, виступи на різних майданчиках. Був ще такий цікавий момент, коли ми робили в параді дефіле. Наша дівчина в кінці, ми там танцювали кусочок квітів України перед трибунами, де сиділи керівники міста, регіону, тому що цей фестиваль разом робили мерія Мерсіна і губернатор робили разом, тому що це якби регіональний фестиваль. Ось, і наша дівчина подарувала, піднесла справжній живий каравай губернатору цього регіону Мерсіна. Там турки були в захваті. Другий концерт Сергія Рахманінова з оркестром і симфонією Йозефа Гайдна гратимуть у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомив диригент філармонії, диригент академічного симфонічного оркестру Олександр Драган. За його словами, разом із академічним симфонічним оркестром цю концертну програму виконає студент Віденської консерваторії музики і драматичних мистецтв Прайнер Денис Максимчук. Наша та така стратегія підтримки молодих талантів, щоб давати їм можливість себе всебічно реалізовувати. Програма не студентська, це концертний твір, який звучить на всіх сценах світу провідних, і за честь виконати цей твір має кожен провідний піаніст. Ученик Денис Максимчук, український, можу сказати, вже спокійно піаніст. Учень Денис Максимчук – піаніст молодий, доволі досвідчений, яскравий і дуже індивідуальний. Ми привезли цього разу другий концерт Рахманінова. Це, мабуть, один із найпопулярніших, найвідоміших і неймовірних концертів, які взагалі написані у фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Фортепіаній літературі для фортепіано з оркестром. Сам Денис Максимчук каже, хоч і дуже любить твори Рахманінова, та його виконання складне.
увійти в цю музику і оркестру, і солісту, і диригенту, і разом якось на одній хвилі відтворювати це, то ну, це складно. І особливо Рахманінов, оскільки в його музиці дуже багато поліфонії, і як і технічно складно, так і для ансамблю. Хмельничанин Дмитро Чумак здобув срібло на 84-му чемпіонаті світу з важкої атлетики в Туркменістані. Про це нашому телеканалу розповів головний тренер національної збірної України з важкої атлетики Михайло Мацьоха. Спортсмен Андрій Чумак посів друге місце у ваговій категорії до 102 кілограм. За призові місця в Туркменістані змагалось близько 1000 учасників зі 102 країн світу. Україну представляли 12 спортсменів у 10 чоловічих та жіночих категоріях. Хмельничанин Андрій Чумак до змагань готувався більше року. Це був кваліфікаційний чемпіонат світу до Олімпійських ігор. Ми завоювали 940 балів по новій системі. Не стільки складні самі змагання, скільки підготовка, бо це все фінанси, це все потребує серйозного харчування. І, звісно, я маю потужну підтримку від федерації, від голови федерації, від спортивного клубу. Тренер з важкої атлетики Михайло Мацьоха каже, перед змаганням спортсмен 8 разів проходив допінг-контроль. Та додає, спільно з Дмитром Чумаком починає готуватись до чемпіонату Європи та чемпіонату світу з важкої атлетики, що відбуватимуться у наступному році. За весь час я підготовив 13 чемпіонів Європи, 8 чемпіонів світу і 4 олімпійські медалі, 2 золотих, і серебряна, і бронзова. І зараз Діма Чумак через 10 років знову приніс серебряну медаль. Держав вже золоту медаль, ну так вийшло, що поспішив з груді штовхнути і впала вперед. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!